Доброго дня, шановні майбутні абітурієнти та їх рідні. Я завідувач кафедри психіатрії, медичної психології, наркології та психотерапії Одеського національного медичного університету і радий запросити вас на таку нову можливість, яку в цьому році планує запровадити наш вуз. Це набір на магістратуру за напрямком 053 «Практична психологія». Всі ми з вами прекрасно знаємо реалії сьогодення, ті виклики, які в нас є згідно військового стану, згідно тих повітряних тривог, які досить часто мають місце в нашому житті. І враховуючи усі потреби з не тільки медичної допомоги, але й психологічної допомоги, зараз дійсно є велика потреба всієї України в таких спеціалістах. Ми пропонуємо вам, тим, хто має бакалаврат за спеціальністю психологія, вступити на магістратуру до нашого Одеського національного медичного університету на магістратуру, яка складає рік і 4 місяці. І коли ви закінчите програму з магістратури, ви отримуєте спеціальність «Практичний психолог». Але, по-перше, від себе ми можемо гарантувати, що ті предмети, які входять до програми магістратури з практичної психології, ми будемо розглядати з точки зору медичних знань, з точки зору фізіології та з точки зору клінічного досвіду. Беручи зростаючу потребу в таких спеціалістах до уваги, Міністерство охорони здоров'я в цьому році випустило в січні наказ, який дозволяє медичним вузам в подальшому для спеціалістів з немедичною вищою освітою за скороченою програмою отримувати або клінічну психологію, спеціалізацію від медичного університету. За 6 місяців, маючи диплом магістра з психології, ви можете отримати спеціалізацію клінічна психологія. А маючи спеціальність клінічної психології, ви можете за 4 місяці отримати спеціальність психотерапії. І все це згідно з наказом МОЗ 112, який був випущений в січні цього року.